Торік Ясінянське лісомисливське господарство заробило біля 62 мільйонів гривень. Частину цих коштів лісівники направили на благоустрій. Зробили капітальний ремонт 17 кілометрів дороги, побудували рекреаційні пункти в сторону Говерли. Та разом з тим відстежують ситуацію з незаконним полюванням. У нас було, але такі незначні випадки. Складено два протоколи на незаконне полювання. Та хочеться, кажуть, змінити ситуацію з незаконними рубками. Тільки за минулий рік лісівники Ясінянського лісомисливського господарства нарахували 426 кубів самовільної порубки. Є одна з причин, тому що населений пункт Ясіня, Чорнотиса і Лажищина, велика кількість проживає людей, на біля 4 тисячі дворогосподарств. І люди не газифіковані, з ними боремося. Проводяться рейди в нічний період, особливо покладено на шлагбаумах, на КПП при в'їзді в лісфонд цих відеокамери. Шляхом підрахунку показників діяльності та таємним голосуванням саме Ясінянське лісове господарство визнали кращим серед обласних за 2017 рік. Окрім привітань, лісівники краю підводять підсумки роботи за рік на щорічній колегії. В першу чергу, Сергій Васильянович, чому у вас мінус 23% недовиходу діловодів? 53% і виконано 54%. Ну, позапроєктовано, у нас більше виходу зменшилося зараз. Ми автоматично додали 77%. На протязі попереднього року підприємства спрацювали надзвичайно позитивно всі. Тобто всі. Але недоліки в роботі нашій є. Їх треба сьогодні розглянути, їх треба озвучити. Це недоліки десь є, які по охороні лісу, є недоліки, виникають деякі питання сертифікації лісового господарства. Багато є питань по мисливству, і ми провели вже три наради підряд по питанню мисливства, щоб десь всі ці питання об'єднати у правильному напрямку. До того ж, на обласній колегії спеціалісти галузі визначили план роботи на поточний рік та не забули про актуальне. Чоловіки-лісівники привітали жіночу частину колективу.